Слава Богу! Слава Воскресіння! Ранок Воскресіння первозданно трепетний. Не було такого в пам'яті століть. Сонцем озорився і пташиним щеботом. Хай би вік тривала перемоги мить. Свято Воскресіння – це не просто звичаї. Мертві ритуали шлях у нікуди. Світ змінила наскрізь вістка небожителів. Спрагнений пустелі зацвіли сади. Радість Воскресіння полинаслася піснею. Схвилювала душу, полонила слух. Царство пекла впало силою Всевишнього. І кайдани пристрастей вже не гнітять дух. Вістка Воскресіння, незліченні милості, ангельське вітання і порожній гріб. Розум неспроможний тайноту осмислити, проникають вірою в сутність цих подій. Сила Воскресіння, камінь геть відвалено, правду не спинити силою меча. Пасха для спасених вічності підвалена, сумніви розтанули, радісна душа. Подвиг Воскресіння гідний слави, вдячності, від перлин цінніших благодаті дар. Переможцю серце відповім посвяченням, подарую серце незгасимий жар. Амінь.